Щойно запаркували танк, екіпаж відразу взявся вантажити снаряди. Це був трофейний. А де взяли? Затрофейли. Це танкісти 92-ї бригади. Вони поспішають. Кажуть, піхоті потрібна підтримка. І останній період був складний, десь 2 тижні. То ми стріляли в середньому по 50 снарядів в день. Прикривали нашу піхоту, тому що там танки виїжджали і били по наших позиціях. Ми старалися цього не допустити. Передова в Харківській області зараз нагадує м'ясорубку. Про це каже офіцер підрозділу Віктор і додає, що не може зрозуміти безжальне ставлення російського командування до своїх солдатів. Їх там занадто багато. Є різні ситуації тоді, коли попередньо було відпрацьовано по ворогу, по місцям їхнього закріплення. І здавалося б, що там вже можна туди зайти після артобстрілу, після підготовки нашої. Вони інколи ловлять цей момент і завозять туди іще людей, дуже велику кількість, не те, щоб я сказав, погано підготовлених, навіть, здається, зі сторони, що вони не до кінця розуміють, куди вони попадають. Українські військові порівнюються з якимось жахливим конвеєром. Кажуть, розбили російські позиції і бачать із безпілотника багато загиблих російських солдатів. А на їхнє місце підвозять все нових і нових. Ну, вони взагалі не бережуть людей. Там навіть не йде розмова про те, щоб зберегти людей. Там немає об'єктивної цілі так їх використовувати. Вони можуть закинути в голу посадку і там її тримати скільки можуть. Тим часом механік-водій перевіряє машину. Вона не повинна підвести у відповідальний момент. Згадує, як його екіпаж вискочив на 7 російських танків. Вискочили тоді на колону прямої столкновення. Я одразу розвернув машину вправо і побачив, що техніка починає тікати. Ну і в той же момент наводчик відкрив вогонь без команди командира. І це було добре, що вони ще почали швидше тікати. І мені, ну, чесно, мені подобалось, як вони тікають. Їм тут нічого робити. Після завантаження боєкомплектів та перевірки машин танкісти знову відправляються у бій.